Десь моя Настя поділася. Мабуть, передумала бути артисткою. Настю, це ти? А хіба діти не бояться ведмедів? Ведмедів боюся, а ведмедиків ні. Особливо, коли вони такі білі, такі гарні. Та ще й там люблять танцювати. То й ти зараз будеш танцювати? Так. Тоді ми заглянемо за полярний полюс, звідки дюжина ведмеді, разом із солісткою Мариною Філіп'євою, випускниці ансамблю, шлють вам морозне привітання. Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную ось. Мимо плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся об ось медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Верьте земную ось, чтобы влюбленным раньше встретиться пришлось, чтобы однажды утром, раньше на год и два, кто-то сказал кому-то главные слова. Вертится быстрее земля. Вертится быстрее земля. Вслед за весенним ливнем раньше придет рассвет. И для двоих счастливых много-много лет будут сверкать зерницы, будут ручьи звенеть, будет туман клубиться, белый как медведь. Там, где всегда мороз, труд спиной медведи, а земную ось. Мимо плывут столетия, так подо льдом моря, трутся об ось медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Друзі, вище даруємо оплески для зразкового ансамблю танців «Барда». Знаєте, я хочу сказати про те, що в кожній країні світу є танці-візитки. І цей танець уособлює культуру народу, його традиції, його побут та його мову. Тому «Барви» прагнуть познайомитись із танцями країн світу, вібрати у себе їх колорит і передати глядачеві їхні дивовижні відмінності. До вашої уваги чаруючий і неповторний ірландський танець. Зустрічайте бурхливими оплесками.
через заняття танцями, не матиму часу на інші свої заняття. Не хвилюйся, адже наші танцюристи ще й дуже гарно і відмінно навчаються. Встигають відвідувати масу інших гуртків, грають на музичних інструментах, співають. В колективі завжди багато духовиків, серед них і немало дівчат. Тож прийміть музичний дарунок від Худяківського духового колективу. Дякую.
Вітання, надзвичайно. Молодці. Я надзвичайно поважаю своїх колег Івана Івановича Лапсаря та Івана Івановича Нагорного за їхній труд, за їхній талант, за їхній фанатизм, такий же, як і мій. І я вам хочу сказати, що вони не тільки нещодавно приїхали з міжнародного конкурсу виконавської майстерності. Так називається? І привезли чергові другі, треті місця на міжнародному конкурсі, на всеукраїнських гран-при, перші місця. Це велика їм шана, молодці. Взагалі, я вам скажу, наш колектив наскільки дружній, що можна сказати навіть так, у нас з Інною Іванівною шведська сім'я. Два чоловіка, жінка і куча общих дітей. Так що привітаємо їх, святом з них! Мені сподобалась музика. Звичайно, адже музика – основа кожної хореографічної постановки. Саме вона підказує постановникові рухи, характер та стиль танцювальних шедеврів. Всі видатні балетмейстери завжди співпрацювали з композиторами та акомпаніаторами. Акомпаніаторами? Так, це люди, які працюють пліч-опліч з керівниками, постановниками і хореографами. Вони грають на фортепіано чи баяні, створюючи музичний супровід для виконавців у професійних та самодіяльних колективах. Так, протягом усього періоду існування Барбів з Інгою Іванівною працювали Василь Прокопович Брюховецький, Леонід Андрійович Братцев, Віталій Федорович Луговський. Ми знаємо, що ви в залі. Підніміться, будь ласка. Останні 18 років в колективі працює Олег Юрійович Камінський. І на сьогоднішньому святі він виконує роль танцювального тата за лаштунками. Тож ми вітаємо всіх акомпаніаторів і будемо дарувати їм танець «Ой, накупало». Ви засоромилися вийти, будь ласка, це ти акомпаніатор на сьогоднішній день. 15 років вам вдячний. Співаємо з дітьми разом, другий раз складе баяна і починає танцювати сам. Василь Прокопович, великий привіт! Перші 5 років роботи з вами ніколи не забуваються, завжди з вами душею. Спасибі вам. Я хочу привітати Іванівну з таким святом. От. Хоча, звісно, може, мені такої заслуги великої немає. От. Але я так дивлюся, там сижу в уголочку і дивлюся на дітей, от, вже, ну, які були маленькими, а вже мамами поставали, вже діти їхні танцюють. Якось так швидко час пробіг, 18 років, так? Ну, щоб іще 18, ми були разом. За ці 18 років, перші роки, звісно, ну, я не хочу так сказати, що, ну, піднятися, що важко було, ну дійсно. На велосипеді їздив і в дощ, і в мороз, і в гололід, але їздив. От. Якось цей час так пробіг, дуже швидко. Ну що, слідуючі 18, воно помедленно йшло. Свято. Ой, накупала. Thank you.
казковий ансамбль танців «Барви» – заслужені оплески для дівчат. Ну що ж, шановні друзі, я розумію, що багато з вас трішки стомилися, і ми пропонуємо вам перерву у 10 хвилин. Концерту. Друзі, знаєте, оскільки ансамбль танцю «Барви» – концертний колектив, то в репертуарі багато тематичних номерів. Особливо зимової тематики, яку продовжує хореографічна картинка. Зустрічаємо оплесками! Thank you.
більше оплесків даруємо. Ось такі вони неповторні маленькі дітлахи. Ви знаєте, барви завжди працюють на базі Худяківського будинку культури. Тут у них і облаштований сучасний танцювальний клас, і власна костюмерна, і професійна сцена. Але найголовніше, що в будинку культури – це люди. І люди, які безпосередньо тут працюють. Друзі, зустрічайте вітання колективу Худяківського будинку культури. Бурхливі оплески для них, звичайно. Thank you.
Іванівна, від колективу Будинку культури і від наших прекрасних артистів хочемо привітати вас із цією датою. 25 – це зовсім мало. Але за ці 25 років ви дуже багато досягли успіхів. Бажаємо вам так само більших творчих злетів, наснаги, терпіння, бо це дуже тяжкий труд. І всього-всього, що ви бажаєте. Звичайно вдячна нашому колективу. Сіте, дівчата, ви такі чудові, хай на вас полюбуються ще. Тут із нас Терсинської ради, володар першої премії за кращу жіночу роль цього року. Артистка, справжня. Вітаємо. Дівчата, дякую вам за ваше вітання. Дякую Будинку культури. Це ще один творчий колектив, який ми пліч-опліч працюємо скрізь і всюди. І ви бачите наші спільні результати. У тебе такий гарний костюм. Зрештою, як і більшість костюмів у нашого колективу. Це все завдяки нашим швачкам. Так, користуючись нагодою, висловлюємо вдячність нашим швачкам. Галині Павлівні Шишлюк, Ларисі Миколаївні Буші, Ольці Іванівні Нестеренко, Ірині Тополенко, вишивальницям Тетяні Миколаївні Овчаренко, Світлані Сорокопут та чоботарю Анатолію Рубльову за їхню професійну майстерність.
Завдяки їм колектив тішить не тільки танцями, а й своїм зовнішнім виглядом. Підтягнуті, одягнуті в гарні сценічні костюми.
почуття. Тож будьмо щасливі, тож будьмо здорові, на все веселкове життя. Тож будьмо щасливі, тож будьмо здорові, на все веселкове життя. Зарала, зарала, наче водограй, зарала, пала.
рядам. І в ньому маленька Настуня буде зайчиком. І зараз вона дуже хвилюється перед виходом на сцену. І я, як дівчина, яка танцювала, дуже добре розумію її хвилювання. А ви знаєте, що таке хвилювання перед виходом на сцену? Коли тобі перепохлює подих, коли в тебе ноги, здається, заклякають, а думки одна за одною просто вилітають з голови. Але з першим кроком на сцену усе змінюється солодким почуттям задоволення. Від сцени, від світла, від звернених на тебе поглядів. Я хочу зачитати вам листа одного з батьків, чия дитина займається танцями. Один мій друг запитав мене, чому ти витрачаєш так багато грошей і часу для того, щоб твоя дитина займалась танцями? Думаю, мені варто зізнатися.
Я не плачу за уроки танців. Я плачу не за балетки чи участь у турнірах. Не плачу за сотні дорогих костюмів для виступів. Тож, якщо я не плачу за танці, що я тоді оплачую? Я плачу за ті моменти, коли моя дитина настільки стомилася, що хоче все полишити, але не полишає. Я плачу за можливості для моєї дитини мати дружбу на все життя. Я плачу за те, щоб дитина мала шанс тренуватись у чудових педагогів, які вчать, що танець – це не тільки про рухи, а про життя. Я плачу за дитину, аби вона вчилась бути дисциплінованою. Я плачу, щоб дитина вчилася піклувати про своє тіло і здоров'я. Я плачу за свою дитину, аби вона вчилась працювати в команді, відчувати гордість, підтримку, ставитися з добротою і повагою до членів команди. Я плачу, щоб моя дитина вчилась долати розчарування, коли не отримує результат, на який сподівалась. Або тому, що впала, виконуючи рух, який відпрацьовувала тисячу разів, але все одно встане і буде налаштована боротися з усіх сил наступного разу. Я плачу за свою дитину, аби вона вчилась ставити мету і досягати її. Я плачу, щоб моя дитина усвідомила, аби стати чемпіоном, треба дуже-дуже багато годин важкої роботи і практики, і успіх не приходить за одну ніч. Я плачу, щоб моя дитина була в студії, а не перед монітором комп'ютера. Я можу ще продовжувати, але стисло. Я не плачу просто за танці. Я плачу за можливості, які танці дають моїй дитині, аби розвинути якості, які їй знадобляться і слугуватимуть протягом усього життя. З того, що я бачила за багато-багато років, знаю, це найкраща інвестиція. Запрошуємо на сцену батьків, які розділяють думку автора. Ріднетка наша Інга Івановна, дозвольте від батьків-випускників, від батьків діток, які на даний час ходять до вас, привітати вас з цим ювілеєм. Побажати вам, саме перше, здоров'я міцного, побажати вам натхнення, побажати вам творчих злетів. І хочу вам подякувати від всіх батьків за те, що ви навчили наших дітей і навчаєте дітей любити танець, за те, що ви вчите їх бути організованими, досягати вершин. А любити танець ви вмієте навчити. І головне ваше досягнення – це ваш син, який, будучи у віці 4 років, із-під шкільного столу кричав нам з дівчатами: «Я танцювати не буду, я буду трактористом». Тож дякуємо вам, що ви любили наших і любите наших дітей, що у вас хватає терпіння до них. Ну, і всього, що можна побажати вам. Всього-всього-всього. Не можу не сказати, не скористатися нагодою. Я хочу подякувати всім батькам за ваших дітей, за те, що ви так само, як і я, хочете вкласти в дитячі душі потяг до прекрасного. Я вам вдячна за розуміння, за підтримку, за фінансову допомогу. Я вам низько кланяюсь. А ще я хочу, чого я затримала цю людину? Вдяча не знаю. Це моя одна з перших випускниць, перша староста колективу. Її дитина вивчилася в мене, Свята дотанцювала до кінця школи, дитина Яночка вивчилася, на жаль, не змогла приїхати на екзамени в Києві, в тому році закінчила школу. І нещодавно, рік назад, вони народили маленьку доцю і сказали: «Не вона, ми для вас народили танцюристку». Так що я бажаю всім батькам мені народжувати танцюристку.
знаєте, учень та учитель ростуть разом. Відкриття народжується там, де закінчується знання вчителя і починається нове знання учня. Учитель – це людина, котра вирощує дві думки там, де раніше зростала одна. Ти можеш, повинен нагадувати вчитель учневі. Він може, повинен нагадувати колектив. Я можу, повинен повірити у себе учень. І дійсно змогли. Четверо учасників вирішили вибрати хореографію як професію. Після школи вони вступили і успішно закінчили Канівський коледж культури і мистецтв, Кіровоградський педагогічний університет імені Винниченка, Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Сковороди та Національну академію керівних кадрів культури та мистецтв. Не можна не гордитися успіхами цих випускників, які були досягнені ними на танцювальному поприщі. Із гніздечка барвів вибрухнули справжні професійні танцівники, викладачі та педагоги. Адже вклала Інга Іванівна частину свого професіоналізму і, звісно, частинку душі. Тому що виростила і виплакала не просто випускників, а справжнісіньких професіоналів своєї справи. І, звісно, ми запрошуємо їх на цю сцену. Це Вікторія Магльована, Віка Олійник, Марина Філіп'єва та, звісно, син Інги Іванівни Роман Величко. Під ваші бурхливі оплески. І, звісно, не можна не запросити чарівну і повторну Інги Іванівну Величко. Знаєте, я дивлюсь на них і думаю, що моє життя не проходить даремно. Якщо я допомогла дітям обрати стежину в дорозі, в житті, яка їм подобається, яка приносить радість, як приносить користь, то значить, я доклала до цього зусилля. Я рада, що вони люблять танець так же, як і я. Я рада, що вони ніколи не забувають про мене, про наш колектив. Я рада, що вони внесли свій вклад, свою барву в наш ансамбль. Я горжуся тим, що ви тепер мої колеги. І я вам бажаю на вашому поприщі таких же вдячних учнів, як і ви в мене. Таких же талановитих, таких же завзятих. І щоб ви так само отримували задоволення від своєї роботи, як і я. До речі, хочу сказати, Вікторія Олійник стала хореографом із освітою вчителя початкових класів. Вона мріяла завжди бути хореографом, так склалося життя, що вона стала хореографом, тобто без спеціальної освіти. І в неї там в Переяслав-Хмельницькому будинку дитячої та юнацької творчості багато діток. По-моєму, 5 груп, да, Віка? Так. І вже вони займають призові місця на районних оглядах. Я вам бажаю успіху, молодці! А Вікторія Магльована закінчує в цьому році Канівський коледж культури і мистецтв, проходила цього року практику, у нас бачили там кадри, побачите кадри її проходження практики. Я їй дуже вдячна за її роботу, за її ентузіазм, можна сказати, фанатизм, такий же, як і в мене.
за її допомогу у підготовці концерту. Вона проводила масу репетицій. Коли мені не було коли, все повністю лягало на її плечі. Її дітки слухали, в неї все виходить. Вона молодчинка. Так само двоє наступних родичів. Тобто нас вже виходить династія не тільки педагогів, а й хореографів. Маринка закінчує майстратуру в Кропивницькому. А Рома вам трошки пізніше розкаже і покаже за себе сам. Діти, я вас люблю, я вами пишаюся. Я вам бажаю тільки світлої дороги, тільки барвистої дороги. Будьте щасливі, я вас люблю. Часу Інга Іванівна вклала в нас дуже багато сил, енергії і натхнення. Зокрема, на мене вона покладала дуже великі надії, які я не оправдала. Але потім я виправилась. І ось вже 4 роки я теж працюю хореографом. На даний час Віка Магльована працює вже з моєю випускницею. Тобто в нас династія наскільки розширилась, що вона захопила регіони. Інга Іванівна дала... Інга Іванівна дала наскільки велику і сильну базу, що її вистачило навіть без вищої освіти. І вона дає змогу викладати діткам хореографію, танці, народні, сучасні, бальні. На цьому рівні, який ми отримали тут. І тому сьогодні я, не тільки сьогодні, дякую вам за той опір, за ту силу, ті емоції, які ви нам передали. Інга Іванівна нам була дійсно не тільки вчитель, а й друг. Ці дні іменинника, такі виходи на природу. Вона з нами зближувалася і була з нами на одному рівні. Тому я вам за все щиро дякую. Я і всі діти. Ще забула додати. Під час своїх занять, я завжди говорю там своїм дітям, от Інга Іванівна вчила мене так, а вони кажуть, знаємо, як Інга Іванівна казала. Тобто на її прикладі я навожу діткам своїм, приклад, як повинно бути, як мене вчили. І Інга Іванівна, вона на устах навіть моїх дітей. Thank you.
нашу машину! Вікторії Ваглюної, бурхливі оплески для неї. Композиція «Африка».